Румунія допомагає Україні з перших днів війни. Гуманітарні вантажі з ліками, засобами гігієни та іншими речами першої необхідності прямують у гарячі точки нашої країни. Допомога відбувається на регулярній основі та є важливою для нашої держави. Румуни та українці за кордоном об'єднують свої сили та збирають гуманітарні вантажі. Так, на Закарпаття приїхала чергова допомога з харчами, дитячим харчуванням та засобами гігієни, зокрема для діток. Пакунки формують в залежності від потреб населеного пункту, куди вантаж прямуватиме. Українська сторона висловлює вдячність за підтримку. Віримо, що спільними зусиллями нам вдасться здолати ворога. Але ми з перших днів були з Україною, тому що так відчували. Я, наприклад, я громадянин Румунії, громадянин Європейського Союзу і горжуся цим, але я по національності українець і не горжуся не менше і цим. І думаю, що так правильно, я так як свідомий українець, але не лише українці допомагали, допомагали дуже багато румуни і всі громадяни Румунії згуртувалися. І я думаю, так вважаю я, що ми можемо бути прикладом у цьому плані. Ми відправляли взагалі, де від нас це просили. Все було злагоджено із посольством України, з державною адміністрацією цією з України, так, щоб ця допомога дійшла там, де потрібно. І можу дуже багато сказати, звідки приходила ця допомога. Взагалі ця допомога приходила з українських сіл, спочатку з Марамориша, але потім із усієї країни.